опіки у вигляді пухирів, які заповнені рідиною, а при сильних піднімається температура, можливо, лихоманка та виразки. Такий букет симптомів від борщівника. Бур'ян, який шаленими темпами розповсюджується Закарпаттям, все більше і більше може призвести і до смерті. Особливо, якщо вражає рот чи горло. Тому медики наполягають при перших підозрах ураження негайно звертатися до лікарів. Відразу ж, коли є навіть підозра на те, що може бути, що або був контакт із рослиною, відразу покрити вражені ділянки шкіри якоюсь матерією, щоб не було доступу ультрафіолетового проміння. Рослина росте біля річок, уздовж доріг, на полях. А в літній сезон відпочинку біля водойм особливо важливо не наразитися на борщівник. Тому закарпатці неодноразово наголошують дітям уникати безпечну рослину. Я стараюсь дітей не пускати в такі місця. Кажу, граю у дворі чи де, ну в такі місця я не дозволяю ходити. Біля річок, десь де болота. Борщівник – не рідкість ні в селах, ані в обласному центрі. У соцмережах містяни активно коментують розростання бур'яну. Мій син дуже боїться і обходить 10-ю дорогою, а воно розростається з кожним роком все сильніше. На Радванці взагалі плантація. Добре, що скосили, але неякісно і так, для галочки. У міській раді кажуть, що за планом косять борщівник двічі на місяць. Хімікатами обробляти рослину не можна, а тому борються як можуть. Найбільше борщовника в межах ухилів річки Уж бореться за допомогою викошування. Поступово Радванська набережна теж буде включена в план робіт і буде проведено ряд заходів з метою видалення борщовника. Екологи ж наголошують, що послабити борщівник – викошування двічі на місяць замало, щонайменше кожного тижня. Щоб не допустити його цвітіння, але найбільш дієвими мали б бути програми по боротьбі з інвазивними рослинами. А це не лише борщівник, а й амброзія. Та таких в області нема. З такою рослинністю мають боротися органи місцевого самоврядування на місцях. Це потребує коштів. Звичайно, що потрібно би було мати таку програму, і щоб хоча б 3 роки підряд інтенсивно ця програма фінансувалася, тоді би можна було б взяти під контроль ці 2 рослини і знизити оцей ризик. Насправді це досить серйозний ризик для людей. А поки ця проблема борщівника залишається актуальною, радимо громадянам оминати рослину 10-ю дорогою та слідкувати за малечою, аби ті ненароком не наразилися на небезпеку. Адже рослина зазвичай цвіте усе літо. Тим часом наразі в межах області нема жодної затвердженої програми по боротьбі з борщівником чи будь-якими шкідливими рослинами, попри те, що їх розростання становить справжню небезпеку для населення. Так само не можуть похвалитися великою роботою у цій сфері і екологи. Тож і виходить замкнене коло.